У домі печалі попрощалися з тернополянином, солдатом Костянтином Ратновським. Він був навідником кулеметного відділення 35-го окремого стрілецького батальйону Збройних сил України. Про це розповів офіцер обласного центру комплектування та соціальної підтримки Владислав Солтис. За його словами, загинув Костянтин 7 жовтня на Харківщині під час виконання бойового завдання. За час проходження військової служби він ніколи не шукав легких шляхів. Зарекомендував себе як відповідальний та наполегливий військовослужбовець. Користувався авторитетом серед побратимів та підтримував високий моральний дух у підрозділі. Відмінно виконував свої обов'язки. У цей скорботний для усіх день від імені керівництва Збройних сил України та особисто висловлюю щирі співчуття рідним і близьким. Вічна пам'ять і слава герою. Сестра загиблого Людмила Ратновська розповідає, Костянтин воював у 2014 році під час антитерористичної операції. Брав участь у боях на Донеччині та Луганщині. Пізніше демобілізувався, а після початку повномасштабного вторгнення повернувся до лав Збройних сил. Коли почалося повномасштабне вторгнення, то так само пішов, бо це був його обов'язок – захищати свою сім'ю і свою країну. Там же ж, розумієте, там стріляють, дрони літають, і внаслідок черепно-мозгової травми він помер після удару дрону. Я дуже хочу вірити і сподіватися, що його смерть була недаремна, і що ми переможемо в цій війні, і що більше таких смертей не буде. Я сподіваюся, що всі наші воїни повернуться героями живими, а ті, які померли, стануть ангелами і будуть зберігати наш спокій в майбутньому. За словами Людмили Ратновської, крім неї і батьків, близьких родичів у Костянтина Ратновського не було. Власної сім'ї захисник створити не встиг. Максим Сказків, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопіль.